на чужині. Я вже втомилась рахувати на чужині ці сірі дні. Щоранку важко прокидатись і уявляти, що це дім. Не гріє тут мене ні сонце, ні теплі посмішки людей, ні вітер з запахом магнолій, ні годування лебедей, ні кава запашна у тиші. Розмови випиті до дна. І ніби хтось мене залишив, і я зосталась тут сама. Чужа земля, чужі міста, така чужа нерідна мова, чужі і очі, і вуста, чужа дитяча колискова, а серце кличе рідний дім, де чуть повітряну тривогу. Я зараз трохи розповім, поки збираюся в дорогу. Там люди рідні і свої, і навіть ті, кого не знаю, вони не лишать у біді. Я їх будь-де завжди впізнаю. В них очі світяться життям, у них у серці Україна. Тому що кожен, той, хто там, той один одному родина. І манить тепле, рідне море, де чайки весело кружляють. Прекрасні ті карпатські гори, і солов'ї вночі співають. І тільки там, де є мій дім, душа моя розквітне знову. І попри вибухи і біль, тепер збираюся в дорогу. Бо я щаслива тільки там, де мої рідні землі і кручі, де люди сильні і співучі дають всі відсіч ворогам. Мій дім – це гори і лани, поля і соняшника пишні, там, де цвітуть каштани і вишні, де всі ми сестри і брати, де всі ми дочки та сини. Лише однієї батьківщини, тому так серце моє лине до тебе, рідна Україна.